Вітер вольності. Саме так називається виставка картин литовської художниці польського походження Єви Бонукайте. Колись Єва працювала стюардесою. Згодом її життя кардинально змінилося. Был у нее такой жизненный опыт. Она проработала какое-то время стюардессой, летала на Боингах и как бы хотела представить вот изменения, вот то, что она видела когда-то и то, что она видит теперь. И вот как бы эти города, вот впечатления тех городов за какой-то период, ну скажем так, ну последних, скажем так, там 30 лет. Товариство польської культури домовилося особисто з художницею, аби показати запоріжцям оригінали її робіт і познайомити з польською культурою. На виставці представлено 30 абстрактних робіт. Техніка така, смішана техніка, абстрактна, в общем-то, робота. Ну, вона, в общем-то, в такій манері працює. Ну, в принципі, от, как бы, тут йде, я так вважаю, емоціональне відчуття і якийсь от вітер іменно перемін. Тих перемін, які, ну, отримали у демократичної Польщі, коли от цих швидких перемін, реформ, ну, как бы, в порівнянні, що було, що є. Ці картини вже побували у багатьох країнах світу. Деякі її картини знаходяться у приватних колекціях. Саме наша мета нашого підрозділу – це показати культуру різних народів і різних країн. І від цього ми становимося більш розвинутими, так? Бо ми можемо замикатися тільки на своїй культурі. Треба знати своє, ми мало що знаємо, але дуже-дуже багато невідомого і в історії, і в культурі, і в традиціях різних народів. Виставка картин литовської художниці польського походження Єви Бонукайте триватиме до 28 травня. Антон Рудак, Руслан Шевченко, ТВ5.